Тепла новинка від «Розпакуй ТІВІ» – повстяні чобітки «Ніка». Чорне та синє забарвлення, розміри до 41-го та збільшена повнота. А ціна – усього 799 гривень. Чобітки «Ніка» – це актуальний екостиль та максимальний комфорт для ваших ніжок. Натуральна повсть чудово утримує тепло, а еліптична структура підлаштовується під форму вашої стопи. Додатковий ефект утеплення досягається завдяки оздобленню екоовчиною всередині, такою м'якою та дихаючою. У чобітках «Ніка» вам не буде холодно, навіть у найсильніші морози. Увага! Дами з широкою литкою. Спеціальна конструкція чобітків забезпечить комфортну посадку для будь-якої ніжки. Завдяки вставці з блискавкою їх можна навіть не застібати. Ваші ніжки все одно будуть у теплі. Розміри від 37 до 41 та практичні елегантні кольори – чорний та синій – впишуться у будь-який гардероб. Подбайте про свій комфорт вже зараз. Замовляйте неймовірно теплі та зручні повстяні чобітки «Ніка». Усього за 799 гривень. Телефонуйте!